А отже, просто зараз ми отримали новину про те, що в Україні почнуть конфіскувати майно тих, хто підтримує агресію Російської Федерації. Такий закон сьогодні був прийнятий Верховною Радою, і спікер парламента про це сьогодні заявив Руслан Стефанчук. Що відомо з цього приводу на нашій моїй співрозмовниці сьогодні? Вікторія, чи чуєте ви мене? Я вас чую, а ви мене чуєте? Добрий вечір. Скажіть, ви чули про новину, яку я зараз озвучила в ефірі? Так, я чула про цю новину, і як ви розумієте, для мене це не новина, тому що сьогодні якраз на сесії Верховної Ради так ми прийняли цей законопроект. Мова йде про конфіскацію майна Російською Федерацією та деяких резидентів. Але ми ж розуміємо, це мова йде тільки про початок. Там якраз вже перелічені деяке майно, і тут вже Верховна Рада проголосувала за. Я сподіваюся, що в майбутньому в нас буде більше грошей, яке буде виручено за конфісковане майно, і саме тими грошима ми зможемо сплачувати ті збитки, які несуть наші українські громадяни внаслідок російської агресії. Скажіть, які все ж таки у держави Україна сьогодні є можливості щодо будування житла для переселенців? Яке це може бути житло? Звідки на це ми будемо брати гроші? І які терміни є, якщо ви про них щось знаєте вже? Мені ще ніхто нічого не може сказати. Я знаю, що починається будівництво зараз на Західній Україні. Вже виділяються площі землі, там, де буде будуватися таке житло. Але ви знаєте, де брати гроші, це гарне питання. На превеликий жаль, ми ж розуміємо, кожного дня держава Україна несе збитки, тому що ми у війні. Але ми маємо допомогу наших закордонних партнерів, міжнародних партнерів. І я сподіваюся, що якраз і цією допомогою ми будемо користуватися, ну і знову ж таки тим майном, яке належить Російській Федерації, знаходиться в Україні, і воно буде конфісковано так само, як і я сподіваюся, що ті заморожені активи, які є за кордоном, ми також зможемо використовувати ці кошти також. А от, наприклад, в мене таке питання, як зробити, щоб ця дорога, вона була коротшою. Тобто, про що я говорю? Якщо робити через систему, наприклад, через систему ProZorro, обирати підрядників, це довготривало, кошторис треба буде розробити, підрядника знайти. Скажіть, чи бачите ви якийсь коротший варіант, при якому, якщо ми будемо вже розуміти точно, де ми знайдемо на це гроші, народні депутати будуть розуміти механізми, щоб саме оце будування житла пройшло в найкоротші терміни? Як можна скоротити? Знаєте, мені здається, основна проблема це зараз не будування житла в коротші терміни. Головна проблема сьогодні це в першу чергу знайти правильний механізм, по якому буде проходити відшкодування потерпілим. Тому що от давайте ми з вами подивимося на цю проблему. Сьогодні в Верховній Раді знаходиться вже два законопроекти. Один законопроект – це про компенсацію знищеного і пошкодженого майна. Інший законопроект, я, до речі, є його автором і деякі мої колеги, ми хочемо знайти механізм, який буде дозволяти відшкодовувати ту шкоду, яка була завдана людям, починаючи з 2014 року. Тому що дуже багато переселенців з Донбасу, вони вже втратили своє майно, але на превеликий жаль, вони так і не отримали компенсацію. І от уявіть собі, ті люди, які вперше втратили майно в Донецьку, в Луганську, в інших містах, які були окуповані також Росією, вони переїхали, наприклад, до Бучі і втратили вдруге. От скажіть мені, будь ласка, що робити таким людям?
Тому я вважаю, що якраз той механізм, який ми зараз пропонуємо нашим колегам в Верховній Раді, він більш доречний. І там люди зможуть дійсно довести, яку шкоду було завдано їм внаслідок російської агресії. А для того, щоб будувати, ну, побудувати можна житло, але уявіть собі, побудували 2, 3, 4, 5 будинків. Кому в першу чергу необхідно буде надавати те житло? У нас дуже багато переселенців, які зараз знаходяться в Україні. Я вже мовчу про тих, які поїхали за кордон. Тобто тут проблема не стільки в тому, як швидко будувати, а який правильний механізм необхідно знайти для того, щоб компенсувати людям і за їх житло, і іншу шкоду, яку вони отримали. Ну от якщо ви кажете, що будування житла, ну це питання зараз не на часі, то тоді як розцінювати інформацію про те, що власникам зруйнованого житла зможуть, власники зруйнованого житла зможуть обирати, де їм жити, наприклад. Це як розцінювати, як декларацію просто? Ні, це не декларація. В нас дуже багато вже побудованого житла, от наприклад, в Києві. Подивіться, скільки в нас хмарочосів стоїть. Але вони не добудовані. Можливо, необхідно просто брати державі, викупати житлові приміщення, робити там ремонти, тому що люди не зможуть просто зайти зараз в новобудови і зробити ремонти. Ми ж це розуміємо, в них грошей немає. І надавати людям таке житло. Так само і в інших містах України також є таке житло. Тобто нове будівництво – це не основне завдання, мені здається. Хоча я хочу сказати, що, наприклад, ще з досвіду 2014 року, наприклад, німецький уряд, програма GIZ, вони пропонували такі мобільні будиночки. Цілі містечка були збудовані, і люди, переселенці, отримували там житло. Але такі будиночки, вони були термінові, тільки там на 3 роки. Так, немає нічого більш, знаєте, постійного, чим термінове, ми можемо сказати, тому що люди живуть вже більше 8 років практично і будуть ще жити. Але от якраз знайти механізм правильної компенсації, це на сьогодні саме важливе завдання. Мені здається, якщо мова йде про постійне житло. Якщо мова йде про тимчасове житло, то тут необхідно вже людям надавати ту можливість вже сьогодні. Якщо мова йде про грошову компенсацію, наприклад, не про житло, а про компенсацію. Ми чули таку інформацію, що вона буде надаватися замість житла. Можливо, але законопроекти ще не прийняті. Поки що тільки одне читання пройшов законопроект про компенсацію, і зараз іде робота над другим читанням. Я також надавала туди правки з приводу того, щоб така компенсація починалася не тільки з лютого 2022 року, а також з 2014 року. Тому що я вже сказала, що в нас дуже багато людей втратили своє житло, починаючи з 2014 року, і так не отримали ще ніякої компенсації. І другий законопроект, який будемо реєструвати, він вже знаходиться в СЕДО, колеги його розглядають, це якраз законопроект про відшкодування шкоди, завданої внаслідок російської агресії. Скажіть, ще таке питання. Ми сьогодні дуже багато обговорили про застосунок Дія і про те, що там можна подати заявку на зруйноване житло. І дуже багато людей це вже зробили, якщо я не помиляюсь, це понад 100 тисяч українців. Але все ж таки є питання з цього приводу. Бо Дія просить, щоб ми підвантажували фотографії. Треба зробити світлину свого пошкодженого житла. Але коли люди виїжджають, ну, принаймні, у них немає можливості, може в них просто телефона немає, бо нічого немає, вони виїжджають, а може не було, наприклад, електроенергії, він був не заряджений, і вони не зможуть просто сфотографувати. От всім цікаво, що з цим робити. Тобто, як буде перевірятися інформація, яка буде в дії? Це просто поки що
по типу опитування, і далі якось це буде питання розгортатися, і нам будуть пояснювати, от що нам зараз дає оця реєстрація в дії, і наскільки та інформація, яку ми туди підвантажимо, може хтось помилився, може там щось недовантажили, наскільки ця інформація буде суттєвою при прийнятті рішень. Я, чесно кажучи, не думаю, що саме ця інформація буде остаточною, яку сьогодні нас просять, щоб підвантажували в дію. В першу чергу це опитування. Для того, щоб державні чиновники, щоб вони дійсно розуміли, знаєте, скільки житла вже було знищено, скільки пошкоджено, якого плана житло було пошкоджене. Наприклад, ну, така інформація, яку ми бачимо в Маріуполі. Я вважаю, що там практично все місто було просто зруйновано. А ми ж всі були свідками тих кадрів. Сьогодні я почула, що десь 50% тільки будинків було зруйновано. Але скажіть мені, будь ласка, як люди, які були вимушені кинути свої будівлі і виїхати, тому що неможливо було залишатися в місті і поки що неможливо повертатися. А в чому різниця, чи їх житло було пошкоджене і знищено, чи ні? Вони не можуть повернутися. І от від того треба і виходити, що якщо людина не має можливості сьогодні повернутися, то вона повинна мати право на компенсацію.